Вітаю, слава Україні! Сьогодні традиційний вівторковий біз на велосипедах. Ми на пішохідному мосту. Роботи майже завершені. Ну, ще до двох тижнів треба дрібні роботи доробити. Дякую локомотиву ремонтному заводу, який дійсно зробив цю роботу. Цю роботу, яка була здійснена протягом цього періоду часу, щоб цей пішохідний міст був відновлений для мешканців Івано-Франківська. І сьогодні вже пасічна з набережною з'єднана пішохідним мостом. На жаль, минулого року в липні місяці, ви пам'ятаєте, пішохідний міст, коли піднялася вода, не витримала опори. Ми тоді попросили локомотиво-ремонтний завод, наше підприємство, його відновити. Ну і бачите, сьогодні вже люди користуються цим мостом. Хоча, прошу, він є поки що обмежений для використання, адже тут завершуються ще роботи, які повинні для того, щоб цей міст уже повноцінно міг працювати. Тут багато робіт зроблено, яких потрібно було зробити. Ну, ще раз дякую локомотиву ремонтному заводу, який так оперативно все-таки здійснили ці роботи. Ну і на завершення хочу сказати про те, що дякуємо нашим захисникам за все, тому що завдяки ним ми можемо навіть такі роботи відновлювати. Ну і ми проводили голосування. Підписуйтесь на наш телеграм, вайбер канал. В цьому голосуванні 90% мешканців сказали, що на часі треба було відновити цей міст. Дякую. Знову ж таки, локомотив ремонтному заводу. Все буде зробити.